У жахливій автокатастрофі на Полтавщині загинули двоє людей. Трагедія сталася на 151-му кілометрі траси Київ-Харків. Пікап «Форд» зіштовхнувся одразу з двома фурами. Удар був настільки потужний, що від пікапу майже нічого не залишилося. Машину настільки покрутило, що навіть упізнати марку важко. І що найстрашніше, в салоні було троє людей. Водій та один з пасажирів загинули на місці. Другого у важкому стані забрали до реанімації. За попередніми даними, аварію спровокував саме водій «Форду». Водій автомобіля «Форд» рухався в напрямку міста Харкова, виїхав на смугу зустрічного руху, де скоє зіткнення з двома вантажівками. УДАІ припускають, що водій пікапу суттєво перевищив дозволену швидкість і через це не впорався з кермуванням.